Ради вас вітати, шановні брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Ми продовжуємо говорити про ходіння ізраїльського народу пустелею на шляху до обітованої землі. Опинившись на кордоні з обіцяною землею і вислухавши доповідь наглядачів, які ходили оглядати, ізраїльтяни відмовилися увійти в обітовану землю через страх перед народами, що населяли її. Подальше ходіння пустелею було вже позбавлене будь-якого сенсу. І сказав Господь Мойсеєві: «Годі вже вам кружляти навколо цієї гори. Повертайте на північ». Безсильне ходіння по колу – це результат того, що людина відмовляється від Божого бачення та його мети. Ось чому апостол Павло каже: «Не будьте нерозумними, але щоб ви пізнавали, що є Божа воля – добре, приємне і досконале». Бажаю вам, брати та сестри, щоб Господь відкрив вам, яка Його воля для вашого життя.